Дорогі студенти і викладачі Одеського національного медичного університету, від імені студентів і співробітників другого медичного факультету дозвольте привітати вас з наступаючим новим роком. Нехай 2024 стане роком нових досягнень, професійного зростання та успіхів у вашій медичній кар'єрі. Нехай кожен день у нашому рідному університеті буде наповнений цікавими відкриттями та можливостями для саморозвитку. Бажаю всім міцного здоров'я, яке допоможе подолати усі труднощі у роботі та навчанні. Спільно ми будемо надихати та підтримувати один одного, створюючи справжнє медичне товариство на користь пацієнтам. Нехай цей рік буде повним незабутніх моментів, дружби та натхнення для досягнення великих висот. Разом ми змінюємо світ та робимо його кращим. З Новим роком, дорогі медики!